Сьогодні вони забули про власні амбіції та інтереси. Пролита напередодні кров під стінами Ради змусила їх задуматись. Вже не в зоні АТО, а в центрі столиці загинули українські бійці. Молоді хлопці, трошки більше 20 років. Це чиїсь діти. Це люди, які могли жити, які могли створювати сім'ї, народжувати дітей. Але ні, вийшло по-іншому. За півтора року я поховав дуже багато людей, але вони загинули на сході. Вони загинули від куль ворога. Скажіть, від чиєї кулі загинули ці три молоді і юні хлопці? Політика на крові. Більшість депутатів запевняють, сутички біля парламенту були спровоковані не випадково. Винні ті, хто організував вчорашній приїзд людей, партія «Свобода», лідер партії «Свобода», які влаштовували тут бійки, влаштували погроми під Верховною Радою. Потім на їх плечах сюди приїхали куча людей, які свідомо чи несвідомо влаштували вибухи, влаштували стрільбу. Вони розуміли, яку вони ситуацію викличуть. І, на жаль, ті, хто це організовував, знали, що будуть жертви, вони були потрібні. Єдине, що вони не думали, що в такій кількості. Це взагалі, звичайно, просто страшно, що відбулося. Злочинці, які під прапорами різних політичних сил, дозволяють собі не там на сході боронити кордон нашої держави, а кидатися гранатами тут. Тому я хочу вірити в те, що все ж таки керівництво держави прийме жорсткі міри не тільки до відповідно цих людей, хто це робили, а й до керівників цих політичних партій. Своєю чергою фракція Радикальної партії, яка теж брала активну участь в мітингу, перейшла в опозицію. Про це гучно заявив її лідер Олег Ляшко одразу ж після пленарного засідання. Від імені фракції Радикальної партії я повідомляю про наше рішення про вихід із коаліції. Мені надзвичайно прикро, надзвичайно неприємно, надзвичайно важко повідомляти про це рішення. Утім, як запевняють у фракції блоку Петра Порошенка, вихід ляшківців аж ніяк не вплине на роботу парламентської більшості. Вікторія Спринчак, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».